Громадський транспорт, школи і банки на добу припинили роботу в Греції. Усе через загальнонаціональний страйк. На протести вийшли працівники приватного сектору, невдоволені трудовою реформою, яку пропонує новий уряд. Серед його планів – зміна правил реєстрації профспілок і проведення страйків. Мітингарі вважають, новий закон вигідний лише бізнесу. Натомість в уряді кажуть, у такий спосіб прагнуть зменшити зловживання з боку роботодавців.